Благодійний фонд «Доброта і довіра» спільно з представниками влади організували новорічне свято для дітей Центру реабілітації «Цвєтік-Сіміцвєтік». Діткам показали конкурсну програму з казковими героями та подарували різноманітні смаколики. У Миколаївському центрі «Цвєтіка-Сіміцвєтіка» перебувають 76 вихованців від 6 до 14 років. З новорічними привітаннями до дітлахів прийшли Дід Мороз зі Снігуронькою, клоуном Кльопою та пінгвіном Шкіпером. Ініціатором свята став фонд «Доброта і довіра», з яким можновладці співпрацюють протягом 2 років. І залюбки приєдналися до організації свята для малюків. Діти – це наше майбутнє, щастя, радість наша. От, в канун цих свят хочеться побажати їм здоров'я, радості, щоб виконувалися бажання дитячі. А це якесь отак бажання таке їм теж, знаєте, задовольнити, щоб діточкам до якусь радість доставити. Діти брали участь у новорічних іграх та конкурсах, водили хороводи, танцювали та за вмиранням дивилися на фокуси клоуна Кльопи. За словами організаторів, святкові заходи для малюків їм робити приємно, адже всі благі справи мають йти від душі. Кожен дитина в канун Нового року заслуговує праздника, заслуговує сладості, заслуговує якогось чуда чи волшебства. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.